Скажи, чого ти хочеш? Він пішов, відвівши очі свої. Нащо ти мене дратуєш? Нащо ти мене цілуєш у вісні? Скажи, залиши ту іскру, залиши. Ти мене не розумієш. Всім привіт! З нами сьогодні Річард з гурту «Мангуст». І сьогодні ми тестимо мікрофон від «Люд». Які твої враження? Щойно ми прописали вокал. Дуже сподобалось записувати вокал. Мікрофон «Люд». Враження класні, видно, що він конденсаторний, що він якраз виконує всі мої забаганки по вокалу, в нього широкий діапазон, як можна заспівати низькі, високі частоти, і він повністю проявляє мій вокал, який він є. Тобто те, що я заспівав, те ми і на виході маємо. Так, то. Також ми поекспериментували і записали на даний мікрофон акустичну гітару. Акустична гітара також дуже класно передає звук гітари, цей мікрофон шикарно передає звук. Конденсаторний студійний мікрофон Lewitt LCT-240 Pro має діафрагму 2/3 дюйма, високоточний багатоцільовий мікрофон, що задає нові стандарти продуктивності і простоти користування, розроблений для живого звука і домашнього студійного записування. LCT-240 залишить незабутні враження у користувачів, націлених на точний запис мови, вокалу та інструментів. Якщо вам потрібно записати ламповий підсилювач на високій гучності, барабани, саксофон або інший інструмент, який створює високий рівень звукового тиску, це завжди можна зробити з LCT-240 Pro. Мікрофон оснащений високопродуктивною капсулою, що відтворює теплий, неспотворений і природній звук. Модель LCT-240 має дуже низький рівень власного шуму і широкий динамічний діапазон, що забезпечує високу чутливість і детальне відтворення звуку в будь-яких умовах. Представлений у двох кольорах – чорний та білий. За допомогою утримувача LCT-240 Pro, що входить в комплект, легко кріпиться до стійки. Вітрозахист знадобиться при запису «Просто небо» на вокальних сесіях або для захисту капсуля від вологи. З нами був сьогодні Річард з гурту «Мангуст». Даний мікрофон можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост, слухаємо «Мангуста».